Вітаю! Зараз ми розглянемо явище осмосу. Зверни увагу на предмети, необхідні для досліду. Акваріум містить дві зони. Зліва – чистий розчинник, вода. Справа – розчинник та барвник. Перегородка, мембрана, містить пори такого розміру, щоб молекули барвника не могли пройти крізь мембрану. Відмінно. Тепер можна розпочати експеримент. Ти спостерігаєш явище осмосу. Осмос – це процес односторонньої дифузії через напівпроникну мембрану молекул розчинника в бік більшої концентрації розчиненої речовини. Молекули розчиненої речовини не можуть проникати крізь мембрану, тому така мембрана може пропускати тільки молекули розчинника, і її називають напівпроникною. Осмотичний тиск виникає через те, що система намагається вирівняти концентрацію розчину. У досліді ти познайомився з явищем осмосу та з'ясував, що основні вимоги для протікання осмосу – це напівпроникна мембрана, що розділяє речовину із різною концентрацією розчиненої речовини барвника.